Дніпропетровськ, 5 липня, 1 година ночі. Порожньо від машин набережної Перемоги мчить «Мерседес». За кермом кабріолета – 27-річний молодик. На пасажирському сидінні – його 16-річна супутниця. Якусь мить водій втрачає пильність і колесо іномарки чіпляє перешкоду. А от видите, от бордюр надбитий. От спочатку налетів туди от «Мерседес», і після цього його понесло туди, к стовбу. Водій тисне на гальма, але машина не слухається і продовжує неконтрольований рух. Метрів за 150 стається невиправне. Водій виїхав за межі проїзної частини, не допустив наїзд на електроопору. Від потужного удару автівку розірвало в навпіл. Передня частина машини загорілась, а водій і пасажирка вилетіли з салону машини. Оба пострадавших були в тяжкому стані, вони ще дихали, їх забрала скора. Закривавлену пару привозять до обласної лікарні імені Мечникова. Вона в кількох кілометрах від місця аварії. За лічені хвилини обидвох постраждалих починають оперувати. Але врятувати вдається лише одного. Дівчина 16 років доставлена до нас в стані термінальному, тобто граничному між життям та смертю. І, на жаль, отримані її пошкодження виявилися несумісними з життям. Дівчина загинула. Інформації про неповнолітню обмаль. Відомо, що дівчину звали Аліна і родом вона із Дніпродзержинська. А от того, хто був при кермі «Мерседеса», ідентифікували користувачі інтернету. Ним виявився син відомого в Україні бізнесмена. Похож на сина хазяїна АТБ. Раз видел, як это тіло з восхода випливало і погнало по побіді. Он і єсть, это точно. Та вижить должен був, тільки голова там пострадала. Сам лично рану закривав, а ще дівчонка з ним була. Сережа живой, а девушка погибла. Он лежит в коме. Сергій Карачун, 27 років, мешканець Дніпропетровська. Син Віктора Карачуна, відомого в Україні бізнесмена, співвласника мережі магазинів АТБ. Через впливовість батька до постраждалого, стан якого й досі залишається критичним, викликали закордонних лікарів. Хлопця консультували професори з Ізраїлю. Уражені і органи черевної порожнини, грудної клітини і головний мозок. Знаходиться зараз в глибокій комі і стан його ми розцінюємо як вкрай тяжкий. За фактом кривавої аварії, що призвела до тяжких наслідків, уже розпочали кримінальне провадження. Нині слідчі вивчають відео з камер спостереження і намагаються встановити всі обставини події. Залишки скла, запчастини від «Мерседеса» і повалена електроопора. Вони й досі нагадують про страшну ДТП на цьому місці. Позаду мене можна побачити гальмівний шлях автомобіля. Навіть без трасологічної експертизи зрозуміло. Швидкість престижної іномарки на час аварії була понад 150 км за годину. Питання, чи був кермувальник «Мерседеса» у стані алкогольного сп'яніння, поки що без відповіді. Результати аналізів на вміст алкоголю в його крові обіцяють оприлюднити не раніше, ніж за тиждень. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.